Всім привіт! Хто відпочиває, треба працювати. Мене звуть Світлана, і ви на нашому каналі «Сад Світла Світлани». Сьогодні ми знову у своїх друзів. Покажу вам, що треба робити з флоксом шилоподібним. Ось тут, в цьому квітничку, дуже багато зростає флоксу шилоподібного. І це ще не підстрижений. Після того, як він повністю відквітнув, можна побачити все, вже всі квіточки позасихали, деякі трошки залишилися, треба обов'язково верхівки обрізати. Це робимо для того, щоб зрізати сухе, щоб ще було одне квітування, воно буде не дуже рясним, але все одно буде. І більш охайно будуть виглядати такі кущики, наступного року більше буде нових пагонів, які будуть квітнути. Отже, друзі, як ми обрізаємо? Беремо ось пагони, дивіться вони які. І верхівку сантиметрів 5 ми обрізаємо. У кого є звичайні садові ножиці, можна це робити садовими ножицями. Але ось такими акумуляторними це дуже-дуже зручно. Сухі пагони, якщо в нас десь є, видаляємо їх повністю. Флокс дуже гарно відновлюється після стрижки. Тож сухі видаляємо, а всі ці підстригаємо. І наступного року вже і цей куточок ось тут повністю буде флоксом заповнений. Флокс шилоподібний дуже гарно зростає в таких місцях, де він дуже стиснутий якимось камінням. Ось тоді дуже пишні верхівочки, і вони такі гарно виглядають, і такі набиті-набиті. Після того, як ми підстригли, зараз флокс шилоподібний. Підживлюю комплексним добривом. Розчиняю, в мене ось таке активне зростання. Формула 20-20-20, дуже зручний, швидко розчиняється, легко застосовується. Проливаємо зверху і подивимось зараз, як виглядає флокс шилоподібний в цьому ж квітничку. Був підстрижений 2 тижні тому. Ходімо, подивимось. І поки ми будемо йти, можете роздивитись, які рослинки в цьому квітничку зростають. Давайте я вам буду називати. На передньому краї тут білого кольору квіточки – це лапчатка. Жовтий чагарничок зліва – то спірея японська Golden Princess. Очітки ґрунтопокривні, може хтось придбав вже і в нашому розплідничку, і дивіться, ми тут нашим друзям ділилися, тут очітки саме такі, як були і в нашому розплідничку з нашого садочка. Барбарис не дуже високий, мені здається, що це барбарис конкорд. Господиня не знає, але я так на нього дивлюся, мені здається, що це саме конкорд. Може, хтось підкаже? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Може, в кого зростає саме такий барбарисик? Господиня його стриже, але за зовнішнім виглядом мені здається, що це саме конкорд. Ходімо далі. Внизу ґрунтопокривний блакитного кольору ялівець Blue Chip. Теж з нашого розплідничка ділилася з подружкою. Це аюга, вона вже відквітла, ґрунтопокривна. Барбарис, голдаліта. Далі в нас ялівець Blue Chip. Велика ялина Нідіформіс.
З цієї сторони ґрунтопокривний ялівець. І ось дивіться, друзі, цей шилоподібний флокс подружка підстригала 2 тижні тому. Бачите, як він гарно відростає після стрижки. І квітування не дуже рясне, але все одно воно є. І дивіться, який насичений колір в цього шилоподібного флокса. Стрижіть обов'язково, щоб завжди ваші квітнички були охайні і гарні. В цьому великому квітничку теж зростає флокс шилоподібний. Подружка його вчора підстригала, і вчора в неї була планова обробка рослинок, ті, що квітують, троянди тут в цьому квітничку. І разом з усіма рослинками обробку обов'язково робимо і на флокс шилоподібний. Рослинки зростають поряд, тому від хвороб, від шкідників обов'язково робимо обробки також і флоксу шилоподібному. Якщо вам це відео було корисним, якщо воно вам сподобалось, ставте нам подобайку. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться на наш україномовний канал. Друзі, якщо ви не знаєте, ми з України, з міста Харкова, бо я на початку відео цього не сказала. Залишайтеся з нами на нашому каналі. Будемо розповідати про цікаве, що є в нашому садочку, що є в садочку наших друзів. Будемо ділитися своїм досвідом і зустрінемося в наступному відео. Тож до зустрічі!